Росіяни хотіли салюти до Дня Защитника Отечества, а отримали ціле фаєр-шоу. Горять одразу два ворожі літаки. Оце так свято під вечір п'ятниці наші влаштували для ворога. Подробиці запальної гулянки тут і зараз. Вітаю на каналі «Січас». Підписуйтесь і полетіли. Окупанти втратили черговий літак. Під вечір 23 лютого жителі Краснодарського краю Росії публікують відео падіння авіасудна. Очевидці кажуть на кадрах, що впав вдолу та спалахнув чи то літак, чи то вертоліт. В Армении упал вертолет. По соседству рядом. Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно. Тим часом російські Z-блогери пишуть, що збили таки саме А-50. Той літаючий радар противника, як його називають Україні-агресорці, який вони так постійно вихваляють. Це судно далекого радіолокаційного виявлення та управління здатне вести розвідку та наводити цілі для ударів. Анонімний інформатор повідомив, що українські захисники жорстко приземлили судно в районі Азовського моря. Якщо вірити телеграм-каналам, конкретніше у Каневському районі. Автор каналу «Погляд Приходька», аналітик Центру зовнішньополітичних досліджень, уточнює. Прикметно, що збитий він був на Кубані, у Канівському районі. Кубань – це Україна. Тому шастать, нехай щастить. Телеграм-канал «База» опублікував відео падіння літального апарата у хуторі Трудова, Вірменія. За даними пабліка, літальний апарат впав на госп-двір. Людей там на той момент не було, а інформації про постраждалих наразі немає. Тим часом видання РБК «Україна» з посиланням на джерела стверджує, чергове збиття літаючої бляшанки – справа рук наших оборонців. За даними, що їм відкрилося, це була спільна операція повітряних сил та головного управління розвідки Міноборони України. Рівень пошкодження ще уточнюється. Шанси на збереження літака мінімальні, підкреслив співрозмовник журналістів. Варто нагадати, що Росія мала всього 9 таких літаків, але не всі з них боєздатні. Однак є й інша точка зору. Самі пропагандисти себе здають. Найкраще в цій історії те, що, схоже, це справа криворукої російської ППО, яка надіслала таким чином свої привітання із 23 лютого, збивши свій же борт. Про це пише власною персоною російський путініст-воєнкор Романов. Зазначу тут, за деякими даними, було збито навіть не старий А-50, а новітній літак далекого радіолокаційного виявлення А-50У вартістю, на секундочку, 350 мільйонів доларів. Більше того, кажуть, гепнулося одразу два літаки. Подивимось на кадри, які доводять мої слова. От Трудова Армения горить, все, самоліт упало, літак, і там ще щось взривається, короче. От у нас ще за дорогою теж упало, ще один. Також російські військові блогери повідомляють про ймовірне збиття борту Іл-22М. Що відомо про нього? Така махіна – перший радянський реактивний бомбардувальник, а також перший радянський важкий чотирируховий реактивний літак. Він є повітряним пунктом управління, а Forbes оцінив його вартість у 30 мільйонів доларів. Літак може довго перебувати у повітрі, у ньому сидять офіцери, які безпосередньо управляють бойовими діями. На початок 2024 року у Росії був 31 подібний літак цієї ж моделі, 29 у повітряно-космічних силах, 2 у військово-морських. Це все за оцінкою Flight Global World Aid Forces Directory. Давайте ще раз подивимося на ці епічні кадри. Попали, прикинь! Власне, ці два літальні агрегати зазвичай працюють у зв'язці, тому зрозуміло, чому їх підбили дуетом. Офіційно вже подію підтвердив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Далі його пряма мова, не можу вам цього не прочитати. Баян, ти где? А-50 із позивним Баян долітався. Вітаю окупантів з Днем Защитника Отечества. Святкувати треба вдома і так, щоб баян не порвати. Дякую Головному управлінню розвідки МОУ та усім, хто забезпечив результат.
Працюємо далі. Разом до перемоги. Прокоментував небагатослівно, але цілком красномовно і глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Літачок. Тут все зрозуміло, навіть без емодзі. Ну, як вишенька на торті. Вже й самі росіяни офіційно підтвердили. Таки -2. На екрані офіційне повідомлення оперштаба Кубані. Далі, з вашого дозволу, мовою оригіналу дослівно. По прибытию пожарных подразделений установлено, что горит летательный аппарат и камыш. Площадь пожара примерно 250 квадратных метров. Угрозы жилым домам нет, пострадавших среди жителей хутора также нет. В настоящий момент идет ликвидация пожара, привлечены 40 человек, 14 единиц техники. На месте также работают правоохранительные и специальные службы. Ця інформація на момент 20.29 п'ятниці. Ми ж слідкуємо і далі за ситуацією та повідомимо вам про більше подробиць вже в наступних випусках. Аби не пропустити, обов'язково підписуйтесь на канал «Сейчас». Не забувайте тиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати ще й оперативні сповіщення. І одним із перших побачите нові, свіжі, палаючі кадри. А я впевнена, їх очікується ще вдосталь. Ставте свої вподобайки нашим силам оборони, коментуйте цей ролик. І я нагадаю, що напередодні і лише впродовж останнього тижня ЗСУ знищили ще 7 ворожих літаків. Так, 21 числа цього ж місяця збито російського винищувача-бомбардувальника Су-34. Всі деталі дивіться у випуску новин далі. Не перемикайтеся. Вже 7-й знищений ворожий літак менш ніж за тиждень. Повітряні сили продовжують підчищати російський авіапарк. Стало відомо про черговий отрицательний взльот Су-34. Всі подробиці збиття нашими воїнами цієї залізної пташки далі. Вітаю на каналі «Сейчас». Одразу ж підпишіться і полетіли. У середу 21 лютого бійці повітряних сил Збройних сил України з самого ранку порадували новиною. У результаті бойової роботи знищено ворожий винищувач-бомбардувальник Су-34. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук у своєму телеграм сповістив про це також з певним оптимізмом. Цитую. Цього разу можу сказати, що льотчику Су-35 пощастило. Зманеврував і більше не ризикує. А от екіпаж Су-34 приєднується до нашої рубрики «Вічного польота, братія». «Маю гарні результати об'єктивного контролю, щоб ніхто не сумнівався», – зазначив він. А ще військовий розвіяв чутки, мовляв, нині у керівництва цього роду військ поганий настрій. «Не маю на це права, при такій бойовій роботі він просто чудовий», – запевнив пан Олещук. Чому ця подія є вагомою? Пояснюю. Російська «Сушка» – один із найсучасніших бомбардувальників Російської Федерації. У війні проти України окупанти використовують таку літальну махіну для ударів по українських військових та для терористичних атак по цивільних об'єктах. Розробили модель Су-34 для точнішого ураження цілей у небі та для надання можливості повітряним силам завдавати точкових авіаційних ударів по наземних мішенях, які мають невелику площу. З допомогою оптичної системи «Платан» відбувається наведення на ціль ракет повітря-земля типу Х-29Л, керованих бомб КАП-500Л та КАП-1500Л із лазерними ГСН, що вимагають підсвічування цілі. За даними Генштабу, на ранок 21 лютого Росія втратила вже 338 літаків у ході війни в Україні. Зокрема, сьогоднішній приклад невдалого крутого піке – це вже 7-й знищений літак ворога за тиждень. Так от 19 лютого на східному напрямку українські захисники збили одразу 2 ворожі літаки. За даними головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, уражені були винищувач-бомбардувальник Су-34 та винищувач Су-35С, які атакували позиції українських військ керованими авіабомбами. Один із них шубовснувся в Азовське море. Окупанти тоді намагалися виловити його із води. Зранку 18 лютого на сході був також знищений ще один борт. Це «Сушка» противника. І ще днем раніше, 17 числа, на східному напрямку підрозділи повітряних сил ЗСУ знищили 2 російські винищувачі-бомбардувальники Су-34 та один Су-35. Один із них прямував додолу в районі села Дяково на Луганщині. За даними глави ОВА Артема Лисогора,
Напередодні пілот російського винищувача скинув декілька керованих авіаційних бомб на позиції українських оборонців. А коли підсмажили його, думав виключно про себе, керуючи пошкодженим літаком. Судно він спрямував не в полячі ліси, а прямісінько в населені пункти антрацитівської громади у тимчасово окупованому регіоні. Юрій Гнат, речник повітряних сил, зазначив, що лише один такий збитий літак може коштувати окупантам до 50 мільйонів доларів. Крім цього, він розкрив деталі такого стрімкого падіння ворожих об'єктів із неба. Цитую. Зараз маємо збиття цих літаків. Був одеський напрямок, херсонський, була брянська історія. Російські льотчики вже не наважуються сильно наближатися. Потім воно може поновитися, але все ж вони не такі вже сміливі. Не так близько підлітають. Це зменшує дальність застосування засобів ураження, додає речник. За його ж словами, крім наземних систем, потрібні винищувачі із далекобійними ракетами, які зможуть відганяти російську авіацію якнайдалі від лінії фронту. Зараз Україна намагається наявними обмеженими інструментами робити все можливе, аби захищати наше небо, і має, як ви бачите, позитивні результати. Цю ж тему прокоментував і військовий експерт Роман Світан. Він каже, що Збройні сили таки можуть відігнати літаки РФ за 150 кілометрів від фронту. Але є нюанс. Послухаємо. Якщо у нас буде ще 5, допустимо, блуждаючих Петріотів, то вони дійсно перекриють весь фронт. Вони можуть перекрити весь фронт, тому що по радіусу навіть в 100 кілометрів, 150 там не вийде, їм же не можна буде стояти на лінії фронту. Кілометрів за 40 від ланцетів треба буде спрятатися. Тобто десь за 50 кілометрів від фронту на 150 кілометрів, тобто на глибину в 100 кілометрів, це достатньо, щоб достати до Азовського побережжя, допустимо, з Запорозького фронту і до російської території з Восточного фронту, Донецького фронту. А далі підходить наша авіація, ну це повинно бути F-16 з прямим управлінням Хармами, а для того, щоб відмінусувати російське ПВО, під прикриття, тобто спочатку під прикриттям патріотів, потім під прикриття, яке відгонить російську авіацію, потім під прикриттям уже F-16, які потушать російське ПВО, можуть заходити і либо F-16, либо наші старі самоліти Су-30, Су-25, Су-24 для роботи по наземним укрепрайонам уже противника. І от в такому, така трирема, можна так сказати, для виконання бойових задач дасть можливість створити умови вже для наступальних дій наземних частин. Існує ще й інша історія, якщо на неї дивитися з боку загарбників. У чому причина літакопаду ВКС РФ за останні дні, пояснив фахівець. Авіаексперт Валерій Романенко стверджує, росіяни отримали наказ і стараються показати результат, незважаючи на втрати особового складу. Відповідно, вони вже, так би мовити, нехтують усіма правилами безпеки, наближаються до зон, де можуть бути уражені, і отримують. Кожного дня отримують. Кінець цитати. Втім, наша армія скоро не зможе збивати російські літаки. Про це, зокрема, пише Forbes. Журналісти видання пояснили, у чому ж справа. Повітряним силам відчайдушно не вистачає боєприпасів, включно з ракетами протиповітряної оборони вже згаданих ЗРК «Петріот». Однак, не варто починати завчасно бити паніку, адже Україна очікує і на нові поставки ППО. Так, пакет допомоги готує для нас Швеція. Це, наголошу, найбільше від початку широкомасштабного вторгнення РФ транш загальною вартістю у 680 мільйонів доларів. До нього війдуть артилерійські боєприпаси, системи ППО RBS-70, протитанкові ракети типу ТОВ, ще 20 групових катерів, 10 штурмових катерів СВ-90, підводне озброєння, ручні гранати і гранатомети «Карл Густав». Ще плюс – дві системи ППО на підході від Німеччини. Канцлер Олаф Шольц пообіцяв підтримку на 1,1 мільярда євро. Це 36 броньованих колісних гаубиць з промислових запасів, 120 тисяч амуніції, дві системи Skynex і ракети для Iris-T, заявив Шольц. Скажу навіть більше. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов каже, що в нашій державі скоро з'являться власні вітчизняні системи ППО.
Нині у розвитку українського військово-промислового комплексу велику роль відіграють приватні компанії, а також державні компанії. Ракетна програма рухається, наголосив Данілов, а крім цього є й програма щодо протиповітряної оборони. Україна має конструкторів, інженерів та інших людей, що займаються цим питанням. А яким ви бачите оборонні спроможності нашої держави? Та чи зможемо ми якнайшвидше вийти на конвеєр у масовому виробництві зброї та засобів захисту? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки нашим відео та підписуйтесь на канал «Сейчас», аби знати і бачити більше.